Поки рятувальники оглядають пожежний автомобіль, після нічного виклику до них прямує мобільна бригада медиків. Вона складається із сімейного лікаря та медсестри. Тут у пожежній частині сьогодні щеплюватимуть рятувальників. Вакцину для них доставляють ось у таких холодильниках. На території пожежної станції медики облаштували центр вакцинації. Першим імунізують рятувальника Олексія Дудченка. Вакцину використовують Pfizer. Щоб зберегти своє здоров'я і, знаєте, щоб не захворіти, не було наслідків поганих. Багато людей прийшли, і багато співробітників моїх так само прийшли через це, і прийшли вони все нормально. Під осінь, так як кажуть, що більше захворювань, більш процент захворювання, то я вирішив так, що чим раніше, тим може. Після ін'єкції кожен півгодини перебуває під наглядом лікаря. Рятувальник Євген Майченко на вакцинацію потрапив одразу після виклику. Чоловік скидає форму і йде імунізуватися. Рятувальник каже, сьогодні його цілодобова зміна, тому відкладати свої робочі обов'язки на потім не може. Вакцинуватися вирішив, аби не переносити інфекцію та оберегти рідних. Під час перебування на пожежі чи ДТП інших стихійних лих ми багато контактуємо із іншими людьми, які можуть так само, як і захищені, і не захищені. Так само вакциновані, не вакциновані. Начальник Канівської пожежно-рятувальної частини Дмитро Токар каже, вакцинація добровільна. Мобільна бригада, додає, до них приїжджає вперше. Ніхто нікого не змушує, це все добровільно. Люди, які виявили бажання, ті вакцинуються. На даний час вакциновано 15 осіб. Сьогодні виявило бажання ще 8 осіб вакцинуватись. Для цього ми запросили мобільну групу Канівської ЦПМСД. Ми людей зібрали для того, щоб їх... Для зручності. Люди приїжджають в частину і тут вакцинуються. Зі слів сімейної лікарки Наталії Горьової, такі мобільні виїзди організовують, аби вакцинувати побільше населення. Другу дозу рятувальники отримають через 3 тижні. Її вони мають зробити у найближчому центрі вакцинації, додає жінка. Хто з роботи, хто був на роботі, вони також хворіють, міняються, вони працюють сутки-троє, тому підлаштовуватись індивідуально по бажанню. Їх небагато, тому ми з ними зразу домовилися, що вони прийдуть в центр вакцинації, кому коли буде зручно. Дар'я Шевченко, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкащина.